Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про стан історичної науки та роботу музейників в режимі онлайн. З нами заступниця директора Дніпропетровського історичного музею Валерія Лавренко. Валерія Лавренко – заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького з наукової роботи, кандидат історичних наук. Має дві вищі освіти за спеціальністю історія та маркетинг. Одружена, улюблена страва – борщ. Хобі – стрільба з лука. Валерія, радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання стосується кафедри всесвітньої історії, або, скажімо так, ширше історичної науки загалом. Свого часу ми мали честь, ви і я, навчатися там. Вона мала відсвяткувати сторічний ювілей. На жаль, через карантин цього не сталося. Може, колись відсвяткуємо. Але питання не в цьому. Як ви загалом оцінюєте стан історичної науки на сьогодні? Знаєте, оцінка залежить від точки зору. Да? Я все-таки є представницею двох структур і кафедри всесвітньої історії, історичного музею. І, звичайно, як кожен кулик хвалить своє болото, то, в принципі, хочу підкреслити, що наука історична не стоїть на місці, наука історична розвивається. Ті історичні школи, які були сформовані ще в радянський час, вони зберігають свій потенціал, заохочують нових молодих науковців. Ну і, власне, не все так погано в Датському королівстві, як може здатися людині, яка не інтегрована в цю спільноту. Ну от якщо говорити більш конкретно, да, чим зараз займаються історики дніпровські, можливо, якісь інтереси є? От ми знаємо, що, скажімо, на тій же кафедрі всесвітньої історії там досліджували історію німців дуже так ретельно. Чим займаються історики? Я не говорю лише про кафедру, можливо, це і Гірничий університет, можливо, якісь тенденції є загальні? Наскільки мені відомо, то школа германістики, вона продовжує існувати на кафедрі всесвітньої історії і продовжує розширюватись за межі кафедри. Раніше щорічник, який виходив в інституті німецької історії, питання німецької історії, здобув нову назву – німецькі студії. І, власне, тепер цікавий такий момент, що кафедра всесвітньої історії планувала конференцію дня свого сторіччя, конференцію за участю не тільки дніпровських істориків, а за участю запорізьких істориків, Криворіжжя. Музей там також є співорганізатором, і на мене це є позитивний приклад такої співпраці інституцій. Мені дуже знаково було, що на цій конференції мала бути секція там присвячена музейній справі і питанням всесвітньої історії в колекціях і в експозиціях музею. Це, як на мене, дуже, дуже важливо. Стосовно музейних шкіл там історичних, то є якісь традиційні школи, зокрема, в нас велике таке сукупчення дослідників української революції, дослідників питань промислового розвитку та це початок 20-го століття. Так, початку 20-го, кінця 19-го, початку 20-го століття. Промислового розвитку та іноземних інвестицій, я б умовно сказала, що це так звана школа Лазебник Валентини Іванівни. На сьогодні в музеї відбувається становлення школи, яка досліджує військову геральдику сучасності у відділі історії АТО. І, в
принципі, ми готуємо до видання каталог шевронів, відбувалася виставка. Тобто це стосується тільки України? Так. Декілька популяризаторських відео випустили, лекції проводимо з цього приводу. Тобто, така річ. А якщо порівнювати, скажімо, дніпровські школи і музейні, взагалі історичні, які не пов'язані з музеєм, наскільки вони є потужними, порівняно, скажімо, там, з Києвом, з Львовом, не знаю, з Житомиром, з Одесою, з іншими містами? Дніпро – потужний центр джерелознавства, потужний центр всесвітньої історії, потужний центр музеєзнавства. Дніпро славиться тим, що це якраз центр шкіл, тобто центр осередків науковців, а не, скажімо так, місто, в якому є великі зірки, не пов'язані між собою. Хоча зірок, звісно, вистачає. Ви досить багато спілкуєтесь і зі студентською молоддю, з молодими людьми. Наскільки вони зацікавлені в історії, взагалі в гуманітарних науках станом на сьогодні? Наскільки я знаю, історичний факультет має набір, і судячи з того, що в нас з'являються конкуренти у Дніпропетровського національного університету у підготовці цієї спеціальності «Історія та археологія», інтерес у молоді є до історії як науки. Для мене показово, що в музей йде багато молоді. Тобто в музеї… Після історичного факультету. Є такий міф, що в музеї там працюють люди похилого віку. Це насправді міф. У нас дуже багато молоді працює у науково-просвітницькому відділі, у виставковому секторі, у відділі історії антитерористичної операції. Тобто колектив омолоджується, приходить як багато випускників історичного факультету, так і приходять молоді кандидати наук. Я знаю, раніше у музеї була з цим досить така серйозна проблема, що фактично не було, скажімо, працівників, які мали якісь наукові звання, там, кандидата наук, доктора наук. Зараз це виправляється, так? Докторів в нас нема. Кандидати хоча б. Кандидатів, зокрема, практично на кожен відділ є по кандидату наук. Так, і в зв'язку із цим питанням, яке турбує, напевно, ті, хто закінчує історичний факультет, і, можливо, не тільки історики, з вашої точки зору, чи на належному рівні зараз фінансується з одного боку наука, з іншого боку культура, оскільки музей – це все-таки відноситься до Міністерства культури? Я вже казала, що ми переважно більшість фінансування отримаємо не через міністерство, а через на комунальному рівні, через обласну раду. І на обласну раду нема нарікань. Проблема полягає в тому, що в цьому році частково було секвестровано бюджет на культуру, і на державному рівні багато програм. Тобто, пояснимо для наших глядачів, це скорочення видатків по всіх статтях бюджету. Пропорційне. Так. Секвестр. І, власне, я думаю, що ми відчуємо недофінансування культури на державному рівні. Якщо говорити не лише про музей, не лише, скажімо, про університет там, чи історичний факультет, я маю на увазі загалом ваша оцінка, можливо, не тільки як історика, як громадянина, чи на належному рівні йде фінансування? Як громадянина, то ні. Треба більше, да? Звичайно, завжди більше. Не вистачає. Як на мене, то умови карантину показали, що культура готова працювати, як ніхто готова працювати онлайн. Тобто, що українська культура має великий потенціал, і часто якраз фінансове питання є перепоною для реалізації цього потенціалу. Так, ми плавно переходимо до музейних справ, до роботи в режимі онлайн. У нас карантин іде вже майже 2 місяці, да? Можливо, продовжать карантин, будемо сподіватися, що потроху будемо виходити. Як музей працює у цей час?
Музей працює в режимі онлайн. В нас відбувається музейний лекторій. Він відбувається щодня о 4-й годині, тобто ми вже тримаємо такий марафон, починаючи з 1 квітня. І от з 1 квітня в нас є щоденні ефіри, де ми висвітлюємо дуже різноманітні питання, як регіональної, так і національної історії. І, в принципі, вже от ми 30 днів тримаємо цей темп. Причому, окрім того, що, власне, йде музейний лекторій, ми паралельно… А по лекторії, по лекціях можна більш докладно? Да? Це яка тематика, хто там викладає, хто дивиться це? Значить, викладаємо ми на сторінці у Фейсбуці історичного музею, викладаємо в режимі наживо, тобто, власне, і синхронно з нашим ефіром буде відбуватися лекція. І в послідуючі дні також оцій же порі. І, значить, тематика. Тематика найрізноманітніша. З того, що хочеться сказати, що викликала інтерес великий історія Першої світової війни. В нас є багато дослідників Першої світової війни. Висвітлювали питання там харчування катеринославців, військових втрат нашого краю. Потім зв'язкуються якісь родзинки. Можете? Скажімо так, буквально пів хвилини-хвилину, да, там уявно, що зараз лекція. Да? Чим харчувалися тоді під час Першої світової війни? Як воювали, я не знаю, як сприймало суспільство тодішнє, да, оці всі події драматичні, які відбувалися у 14-18 роках? Напевно, найбільшою такою стресовою подією для суспільства було введення мораторію на продаж алкоголю. Тобто синхронно з початком війни було введено мораторій на продаж алкоголю, і будь-яке суспільство адаптується до такого мораторію. Ми знаємо, що в будь-якому разі така поведінка держави є деструктивною, бо люди знаходять інші способи розслабитися, або продаж алкоголю переходить в підпілля. І у нас в місті був такий спосіб продавати алкоголь під виглядом лікарських засобів. Тобто в аптеках продавали алкогольні напої під виглядом лікувальних засобів. Тобто, зараз ця проблема також є насправді. І до цього до цієї кампанії вдалася там фірма Шустов. Вона мала свої представництва по всій Російській імперії, і от у нас аптеки таким займалися. От. Тобто, я хочу уточнити, на фронті що, не було такого поняття, як бойові 100 грамів, да? Це вже під час Другої світової, а от під час Першої світової? В Першу світову війну офіційно не було. Більше того, є спогади, коли, наприклад, російських солдатів відправляли воювати у Францію, був експедиційний російський корпус, то на кораблі зчинили бунт солдати через те, що їм французький уряд виділив якраз фронтову норму вина, але командування російської армії не розлило це вино, знаючи, що солдати не зможуть адекватно себе вести в умовах, коли вони будуть регулярно випивати. Тобто жодних фронтових 100 грам не було, і держава навпаки забороняла продаж алкоголю. Не продаж, а вживання навіть алкоголю. Але на рівні, так би мовити, нижчого командування, то на це закривали очі. І вважалося абсолютною нормою, коли там при проводах горілка лилася там рікою. Вважалося нормально, коли там пограбували якийсь погрібок і вибрали звідти алкоголь. Це вважалося абсолютно адекватним. На це затуляли очі. Які ще теми?
Ну, персоналістичні теми зайшли. Тобто в нас були лекції присвячені, вже декілька лекцій присвячені особі Олени Блаватської. Була лекція присвячена Дмитру Івановичу Яворницькому, ще будуть. І, власне, одна з лекцій була присвячена Андрію Шептицькому. Андрею Шептицькому, вибачаюсь. Митрополиту Української греко-католицької церкви. Власне, окрім персоналістичних досліджень, ще цікавий такий момент. Багато уваги привернули лекції, де відбуваються паралелі між козацькими часами і сучасністю. Наприклад, дуже з великим ажіотажем прийнята була лекція про паралелі між козаком і вояком АТО в озброєнні, в обладунку, в способах ведення війни. Також позитивно була сприйнята лекція про актуалізацію козацької ідентичності через символіку військову в сучасній армії. От. Що ще? Напевно, лідер такий по переглядах – це спільна лекція нашої співробітниці наукової, старшої наукової співробітниці Олександри Бірюкової і лікаря сімейного Олени Кондратенко про епідемії минулого, як з ними боролись. Ну, вочевидь, під часи коронавірусу людям цікаві такі от історичні паралелі. Да, от, до речі, я хотів запитати, наскільки високий глядацький інтерес і чи є зворотній зв'язок стосовно лекцій? По переглядах, кількість переглядів у нас зазвичай коливається там від 650 до, там найбільша кількість переглядів була 1800. Тобто це свідчить… Для музею це непогано. Да, для сторінки, в якої там близько 5000 підписників, це, в принципі, непогано і причому інтерес не спадає. І це лише активності там на основній сторінці музею, а ще в нас є музей АТО, ще є відділи, і вони також мають свої сторінки і також долучаються до онлайн-активностей. Днями я у цій студії говорив з заступником міського голови Дніпра Михайлом Лисенко. Він, зокрема, сказав таку тезу, що подекуди робота в режимі онлайн є більш ефективною, ніж в реалі, як то кажуть. От ваша точка зору з цього приводу, як музейника – та й як громадянина, можливо. Все-таки ви і в університеті, і в музеї, в першу чергу, все-таки ви заступник директора працюєте. От як ваша оцінка? Я скажу як менеджер, з точки зору комунікації. Комунікація в онлайн набагато легша. Тобто питання прийняття рішень, воно набагато швидше приймаються рішення, і набагато швидше народ адаптується до цих рішень. Тобто в нас є обговорення, не потрібно кудись їхати, щоб обсудити якусь інформацію. І по факту це дуже пришвидшує роботу музею. Але, звичайно… Це саме для співробітників? Для співробітників. Але, звичайно, з точки зору ефективності музею як просвітницької установи, науково-просвітницької установи, звичайно, що ми зачекалися на наших відвідувачів. А чи є можливість проведення віртуальних екскурсій музеєм? Так, і ми навіть проводимо віртуальні екскурсії. Максим Едуардович Кавун, він завідувач відділу історії місцевого самоврядування, він декілька екскурсій провів. І також у музею АТО є невеликі ролики по зовнішній і внутрішній експозиції. І вони користуються найбільшим таким ажіотажем. Більше того, я скажу, що музей АТО виклав дві виставки у форматі віртуальному. Тобто в нас відкрились дві виставки перед закриттям музею. Це виставка Сергія Дівєєва «Очі війни». Це фотограф.
Так, так. І виставка бійця Азову Романа Романенка, розвідника, який загинув у 25-річному віці, вона називається «На нулі», також це фотовиставка. І ну, обидві вони були проведені в віртуальний формат. І от я скажу, що за кількістю переглядів вони перевищують лекції, суттєво перевищують. Так. От у період карантину фізично чи може потрапити дніпрянин до музею, до експозиційної зали? Чи тільки якісь окремі співробітники? До зали ні. До зали ні. Є зовнішні експозиції, по яких можна пройтися. От. Ми спостерігали, що часто поміж половецькою пластикою в нас гуляють мами з дітьми. От. І, в принципі, на зовнішній експозиції музею АТО також ну, є публіка ну, з дотриманням вимог карантину, тобто не так, що натовп, а там окрема пара або окрема людина пройшли. От, а до зали потрапити ну, можуть люди, які проводять огляд експозиційних зал, і ну, звичайно, що є певні виключення, там, коли ми, наприклад, записуємо якісь відео, але знову ж таки, дотримуючись режиму карантину. От ми з Максимом Едуардовичем там писали одну з його лекцій про епідемії в Катеринославі. І я була її модератором, і він знаходився в одній залі, а я в іншій. От, і, звичайно, в цих умовах ми могли бути без масок, але, знову ж таки, між нами була велика відстань. Так, я хотів би перейти до такої теми, досить цікавої. Буквально нещодавно побачив у Фейсбуці, цього року, цьогоріч Ніч музеїв пройде в режимі онлайн. Ну, от попередньо розкажіть взагалі про історію цього свята, оскільки воно досить масштабно завжди проводилось, а цього року буде так, як буде. Ну, є така міжнародна асоціація музейників, ICOM називається, і в ICOM саме був ініціатором проведення загальноєвропейської акції «Ніч музеїв», і в Дніпрі вона існує з 2013 року. От. І цьогоріч ICOM надіслав музеям рекомендації, що в листопаді з 14 по 16 провести живий формат «Ночі музеїв». Ми сподіваємося, що ми вийдемо з карантину, всі виживемо і проведемо цей живий формат «Ночі музеїв». А в травні, ну, на День музеїв, 18 травня, пропонується провести онлайн-формат, який передбачає обговорення в тій чи іншій формі питань інклюзії музейної. Тобто цьогоріч тема «Ночі музеїв» – це музейна інклюзія. От. В нас цьогоріч буде декілька потоків на «Ночі музеїв». Нас... А всі співробітники, я так розумію, будуть працювати цієї ночі? Ми зробимо, щоб це було безпечно. Тобто наші співробітники будуть або вдома сидіти, або вони будуть ну, біля моніторів, або будуть на достатній відстані одне від одного. От. Декілька потоків буде. Буде науковий потік, він стартує трохи раніше, і буде, власне, просвітницький потік. На науковому потоці основний формат – це будуть дискусії от, з приводу питань інклюзії, з приводу питань соціальної місії музею. От. А просвітницький формат буде передбачати лекції, майстер-класи, екскурсії театралізовані і навіть відвідування найпотаємніших місць музею. А чи правильно я зрозумів з того, що ви говорили стосовно «Ночі музеїв», що в першу чергу вона буде стосуватися саме науковців? Чи ні, як? Ні, ні, це буде широкий формат. Тобто, на просвітницькому потоці ми спробуємо охопити всі вікові категорії. Ну, з того, що я знаю точно, що буде, це буде така розмова людей з різних епох біля багаття.
Це багаття вдома будуть розводити чи як? Сподіваюсь, що ні. Ні, ну є вже такі приклади і на там жилмасиві Червоника, і таке інше. Буде похід по потаємним місцям музею. А що за потаємні місця більш докладніше? Ну, в нас є таємна секція в бібліотеці. Є передній план діорами. Ну, як ви розумієте, то не завжди наші відвідувачі можуть вийти і постояти перед полотном, яке важить понад 500 кілограмів. Буде в нас похід на господарський двір, і ну, на господарському дворі в нас є деяка частина кам'яної пластики, яка не увійшла в основну експозицію. Можливо, пройдемося по реставраційних майстернях, я сподіваюся, і от, власне, от такий формат. Також буде багато майстер-класів для дітей переважно, тобто тут ми орієнтуємось на дитячу аудиторію. І з того, що можливо, розширена буде екскурсія про алкоголь та напої. Ми вже вдруге про це говоримо сьогодні за ефір. Да? До речі, в Україні зараз дуже збільшився її продаж цієї продукції, але я не про це. Дивіться, таке питання. От ви сказали, що будуть проводитись якісь екскурсії у віртуальному режимі, таке інше. А чи буде зворотній зв'язок? Тобто я так розумію, що це буде транслюватись в Фейсбуці, в реальному режимі зможуть там люди задавати якісь питання, щось коментувати, я не знаю, або навіть включатись якось там в режимі відео? Люди зможуть точно коментувати, і я сподіваюся, що нам вдасться розробити ну, декілька конкурсів для людей, коли вони зможуть прямо безпосередньо, там, будучи на ночі, долучатися до цих конкурсів і вигравати цілком реальні, а не віртуальні призи. Так, Валерія, буквально кількома словами, як музей буде виходити з карантину? По-перше, поступово, по-друге, безпечно. Тобто поступово зберігаючи безпеку як наших відвідувачів, так і наших співробітників. Ну, будемо сподіватись, що все буде у нас добре. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступницею директора Дніпропетровського історичного музею Валерією Лавренко. На все добре.